Консорціум ЄДАПС презентував проєкт соціальної електронної картки. Цей документ у майбутньому зможе об'єднати пенсійне посвідчення, картку обов'язкового соціального страхування і документ, що засвідчує пільги. На думку депутата Валерія Коновалюка, картка запровадить прозору систему розподілу соціальних пільг і зекономить державному бюджету від 5 до 10 мільярдів гривень. Ми будемо реально розуміти, скільки сьогодні граждан, которые требуют государственную социальную помощь, все льготы существующие будут проинвентаризированы и актуализированы с точки зрения наших возможностей и потребностей. Следующий шаг. Я думаю, что сама программа, она окупится дважды за несколько лет. Соцкартка – це результат спільної роботи спеціалістів Інституту економіки НАН України, консорціуму ЄДАПС та інших вітчизняних підприємств та установ. Сама концепція розроблена з урахуванням законодавчої ініціативи народного депутата Коновалюка. Налічі українських технологій і вибор українських компаній в цьому проєкті був би питанням, прирівняним до національної безпеки. Возвращаюсь к теме. Десятки миллионов людей и большая доля государственного бюджета. Вторым немаловажным аспектом, на котором базируется наш подход, является использование национальной системы массовых электронных платежей и информационная безопасность в полном соответствии с ДСТУ, то есть со стандартами Украины. Проект социальной карты попередньо уже погоджений Министерством социальной политики, Пенсионным фондом Украины и Национальным банком.